Всім привіт! З вами Святки Кубика, Ростик, Роман. І в нас в гостях Антон, наш постійний гейммастер. Другий раз. Так, і перед тим, як перейти до розмови, я хочу зробити анонс маленький. Напевно, вже всі його бачили, але може ще хтось не бачив. Це Kilo Games знову нас, ну, мене особисто приємно втішило, тому що вони будуть локалізувати настільну гру Welcome to. Вона мені дуже сподобалася нам з Маринкою. Друге, хто ще не прочитав, вони виклали в описі, не в описі, перепрошую, себе на сторінці правила перекладення до Terraforming Mars українською, тому можете вичитати і сказати своє або фе, або підтримати. Що ми сьогодні пограли? Значить, зіграли ми в 20-й... Ні, ну це просто до книжки приписка. А зіграли ми сьогодні в Empire The Masquerade. Так, типу... Я, до речі, тепер, ну, як ти мені розказав про маскарад, я зрозумів, чому маскарад. Бо я до того думав, що це, типу, там, вампіри. Всі в масках вампіри, та, типу, ходять. Там. Отже, це рольова гра, яка має свій сеттинг, свій світ, своє все. Вона, дуже багато людей я бачив, що у Львові в нас грають, її фанатіють, їздять на всякі івенти за кордон, де і люди... І тут влаштовують масштабні івенти. Так, тому що я дивився, що люди повністю переодягаються. Я вам більше скажу. Голова фан-ком'юніті ВТМ і взагалі World of Darkness по СНД зі Львова. Ну, от так, так. Жир. Тобто... значить, ми грали... Я грав перший раз. Я до цього не грав. Ти, Ромко? Я так само. Вампірку ні. От. Тобто, ну, нам було цікаво. Механіка непроста. Чому? Ну, доволі проста. Де 10 кубіків, все. Ні, та, але, типу, що до чого кидати? Типу, я розумію, ні, що ну, це гем каже. Це як в більшості цього. Але все одно, типу, якось так не дуже все мені, ну, на першу катку не було зрозуміло. То але... в будь-якій понятній ситуації ти знаєш, ти кидаєш таку кількість кубіків, скільки в тебе чорних точок на тих характеристиках. Так, в цьому питанні це просто оцей... І ДМ тобі скаже, скільки тобі треба викинути на успіх. Все. Та. Тут тому... не ДМ, тут сторітелер. Ну, чи сторітелер, нехай. Тут донжів нема. Події відбуваються в теперішньому світі, так? Так. Ну, не в ДНД, як там фентезі середньовіччя. Ну, але... в них є варіант, що теж давніше. Темні віки називаються, так? Dark Ages. Ну, тобто, ми зіграли, грали ми, скільки там, нехай десь біля 2 годин. Так. Загалом цікаво, для мене рольовухи це зовсім такий світ закритий. Я от тільки з Антоном фактично і ще один раз грав. Скажи, людина, яка тут Pathfinder читає вже який рік. Який рік, так. Це дуже влучне зауваження. Який рік, я тих 600 сторінок намагаюся прочитати. А там не треба всі 600 читати. Угу. Ну, бачиш, в мене не виходить. Ну, так. Це от дуже часто починаючи деми, вони думають, що їм треба оце от все прочитати і запам'ятати. Ну, реально ти читаєш там про світ, про це все поверхнево, як це робити, а опис кожного скіла тобі не треба запам'ятовувати. Це тупо. Дуже допомагає, якщо всі гравці почитають принаймні те, що стосується їхніх персонажів. Та, в рамках їхніх персонажів. Тобто, якщо в них є певні здібності, та вони мають знати, як їхні здібності застосовувати. І вони можуть вже допомагати оповідачу. Ну, в мене є базова коробка, я не знаю, її зараз не видно, я закриваю мою прелість. Добре, давайте, щоб ніхто не казав, що я проплачен. Там Keyforge. Блін. А де мій поток? Нема. А, він ще кімнати. Менше з тим. Блін. В мене є стартова коробка, я там в стартовій коробці книжка мастера там така маленька, книжка гравця ще менша, і є в інтернеті в вільному доступі, що я можу, от, когось запросив пограти, кажу, чуваки, почитайте. Там 14 сторінок книжка для гравця. Як ти думаєш, скільки з них прочитало? Я, мені знайомий цей біль. Ну, всі звикають до прокляття власника коробки чи книжки, що вони приходять, ти їм розказуєш, як їм грати, що їм робити, а далі вже як піде. Але іноді це грає на руку, знаєш, коли тебе, допустимо, постійно шпиняють і кажуть, поводи нам, я кажу, так, добре, ось, будь ласка, книжка, прочитайте, і до мене зі мною зв'яжіться, коли ви зробите персонажів, я поводжу. Не зв'язується. Працювало 100% випадку. Хто не зрозумів, то з тих, кому я пропонував прочитати книгу гравця, це був абсолютний нуль. Абсолютно нуль людей хотілося грати. От, але загалом мені дуже подобаються рольові ігри, тому що це гра в тебе в голові, ти практично не обмежений в своїх діях, ну, Антон нас не сильно обмежував.
Так, давай спочатку, може, про вампірку детальніше. Ми сказали суть, що в персонажів є якісь свої характеристики, там, скіли, таланти, дисципліни. Все це зводиться до того, що ви кидаєте певну кількість кубіків на ту характеристику, яку сказав ДМ. З кубиком все дуже просто, на відміну від ДНД, тут нема від D4 до D20, тут звичайні десятки. І просто кидаєте десятку, одиниці – це промахи, все, що вище певного значення, яке сказав сторітеллер, це успіхи, одиниці відміняють успіхи, все. Накидали більше успіхів, ніж промахів, ви там щось пройшли. Якщо накидали дуже багато успіхів, пройшли за якимось бонусом деколи. От, плюс у вас можуть бути якісь ще дисципліни, там, дисципліни крові і тому подібне, як в фентезі-світах, варіанти магії, образно кажучи. От, а в цілому, звичайний наш світ знайомий всім, тому не треба щось видумувати, як ти там будеш, як лицар поводитись чи щось, прикидуєш, як би ти поводився, як в сучасному світі. Ні, ну, але це залежить від якого ти клану. Так, клан задає тут твій паттерн. Ну, не обов'язково. Ти можеш бути в клані, але прям не один в один відігрувати якогось там так типового клановця. Тобто все-таки особистості є різні. Тобто ти відігруєш персонажа, ти відігруєш особистість свого персонажа. Тут якась фішка, що ти маєш правильно вжитися в ролі і в особистість свого персонажа. Це принцип всіх ролевих ігор. Ти вживаєшся так в цю роль і відігруєш цю роль. От, але я до того, що фактично ви відігруєте роль в межах того, що ви мертвий, ви вампір, вам не можна палитися, тому що якщо ви спалитесь перед людьми, що ви вампір, то вам сікір башка і все, ну, як правило, так. Причому сікір башка від, не від людей, а від своїх братів вампірів. Та. Тобто тут якраз оця от фішка, що ти вроді би відігруєш таку надсильну істоту, але є певні обмеження, які зупиняють тебе творити безпреділ. Якщо можна, я трошки розкажу так глибше, та, що це мається на увазі. Це перша редакція Vampire the Masquerade вийшла давним-давно, і ідея виходу взагалі цієї гри була в тому, щоб люди зіграли за монстрів. Бо до цього це ДНД, переважно, ви граєте героя. А тут ви ніби і герой, але ніби і ні. Та, і якраз тут тема не в тому, щоб дотримуватись маскараду, та, тобто це, скажімо так, це така от напускна ціль, та, тобто насправді це називається Game of Personal Horror, та, тобто це гра особистого персонального жаху, та, де ви живете, а ваші, наприклад, смертні родичі помирають, та, довкола багато смерті, але ви все одно виживаєте, але частина з вас все одно гниє і помирає. Та, тобто і всередині вас живе звір, який штовхає вас на якісь прикрості. Та, наприклад, на вбивання людей, правда? Як сьогодні було. Так, як було сьогодні. Опускає мою людяність, типу, одразу на два пункти. Нижче плінтуса. Так. Тобто, і ця гра настільки сподобалася фанам, що от зараз ми зіграли редакцію, яка вийшла до 20-ї річниці цієї гри. Угу. Тобто, на 20 років випустили, скажімо так, вони зібрали основні книжки, які повипускали. Квінтесенцію. Так, і, скажімо так, вони трошки переробили. От це якраз хороший приклад роботи з фан-базою. Тобто вони просто запитали, шановні фанати, що вам не подобається, що би ви хотіли змінити? Їм накидали певний список, і по ходу діла ще консультувалися, і в кінці кінців видали дуже хорошу книжку. Та, вона здорова достатньо, вона, здається, має десь близько 500 сторінок, так, але вона абсолютно поліарки самодостатня. Бо до цього це ви мали, наприклад, базову книгу на 300 сторінок, ще якісь додаткові там по 100 сторінок, та, які, в принципі, вони не обов'язкові, але дуже цікаві. І ви так набирали, і в кінці кінців у вас бібліотека невідомо кому потрібна. Ну, але зараз теж до неї виходять якісь додаткові книжки. Так, але зараз вони з цим вже більш обережніші. Та? Тобто, наприклад, якщо ми згадаємо ДНД, то раніше, коли була 3.5 редакція, вони просто випускали книги, мені здається, аби випустити, аби підтримувати фан-базу і все. До п'ятірки так клепають. От я хочу не погодитись, та? Тобто от до 3.5 вони клепали все підряд, і, чесно кажучи, якщо з'єднувати ці книги воєдино, та? Тобто, ну, водити, скажімо так, і використовувати ці всі книги,
то це просто жах. Ви не знаєте, як майстер, ви не знаєте, що відбувається, ви не можете зробити баланс якийсь енкаунтера. Ну, тобто суперечили одному. Так, дуже, та, багато суперечили, і, наприклад, там ви, ну, ви могли отримувати, ваш персонаж міг отримувати дуже великі сили на ваш маленький левел, та, що дуже сильно зміщало баланс. Угу. Це одна з проблем, та, була. В п'ятірці зараз дуже видно, що вони гарно стараються, що вони до випуску кожної книги підходять дійсно ретельно. І не є, нема такого неприємного відчуття, коли читаєш, ніби так випустили, а тому що хтось хоче powerplayer створити. Та? Видно, що вони продумували, що там дійсно для фанів щось потрібно. І вони, скажімо так, Wizards of the Coast дуже гарно співпрацюють з фан-базою вже. Зрозуміли свої помилки. Так, вони дійсно, от це, мені здається, що Wizards of the Coast навчилися на своїх помилках, і в результаті ми маємо п'яту редакцію, яка чарівна, плюс вони не залупилися і віддали 3.5 фактично на Pathfinder, та, що її переробили на Pathfinder. Прекрасно, та? Тобто це дуже гарний приклад такої от роботи, ну, в рамках D&D, звичайно, та, Wizards of the Coast. Можливо, в рамках MTG вони не дуже добре співпрацюють з фан-базою, це вже не до мене питання, та, але в рамках D&D мені дуже подобається все, як вони це зробили. І насправді, як ще минулого відео казав, та, тобто, коли вийшла п'ятірка, у них були найбільші продажі D&D в порівнянні зі всіма останніми роками. Зі всіма роками, що виходить D&D. Ага. Ну і це ще важливий нюанс, що, я думаю, інтерес став більший до таких. Безумовно. Безумовно. Ми маємо це висвітлення в усіх медіа. Появився YouTube, появився купа каналів, які це пропагують, там ці Geekens Андрій, тому так, подібне. Так, то канали. Люди зараз дуже таким цікавляться. Це зараз не те, що якісь сидять гіки в підвалі, та, в мами, як в фільмах, та, розказують, що грають D&D і ніхто не розуміє, що це таке. Це нещодавно дуже класно було, типу, обмін твітами, якийсь качок з спортзалу там показує свої там тіліса, та, свій абс, та, і каже, типу, селфі, каже, я не граю в D&D. На що йому відповідає Джо Манганьєло, та, який там голівудська зірка, і типу він відповідає своїм фото з Men's Health, з обкладинки Men's Health, і каже, а я граю. От. Ні, зараз дуже багато зірок, власне, грають в ролюхи, і часто про це постять. Той же Він Дізель, він навіть ігрову компанію заснував. Але Він Дізель грає все життя, не тільки зараз. Тобто, я думаю, що більше так, це стало популярним, себе. І тому зірки почали говорити. Ну, не обов'язково. Та ж Дебора Інвол, вона так само грає з Малку, постійно про це постить. Мет Мерсер, який озвучує кучу фільмів. Це взагалі один з самих відомих демів. Та, зірка демства. Дуже-дуже багато зірок. Там той же Адам Сміт, Джой Молчаливий Боб. Він так само. Кевін Сміт. Насправді, от одна з останніх серій теорії Великого Вибуху, там от якраз оця компанія зібралася, той Манганьєло і Кевін Сміт, і вони як ніби грали там. Та, ну, треба буде навернути, я щось останній сезон забив. Менше з тим, вертаємося до вампірки, там же не тільки про вампірів є. Там. Так, взагалі так, тобто Vampire the Masquerade — це частина World of Darkness, світу темряви. Фактично, це як наш світ, де існує ці всі надприродні істоти. І на кожну цю істоту є своя лінійка. Та? Тобто, і най... От це от якраз 20-річна редакція, та? Як то, anniversary, та? Вона вийшла не тільки для вампіра, для вампірів, вона ще вийшла і для перевертнів, вона вийшла ще і для магів. Та? Тобто вони всі самі популярні. Так. Інші всі, я би не сказав, що вони дуже популярні. Ну, там були надто нішеві, там були ці живі трупи, привиди. Так. Хіба мисливці на нежить були цікавіше. Так, там мисливці теж не дуже така популярна лінійка. Але це якраз той варіант, коли ти можеш грати проти монстрів за умовно хороших. Так, умовно хороших, і насправді в мисливців там так само тема, що ти в кінці кінців приходиш до усвідомлення, що ти такий же монстр, тому що коли ти не можеш просто так прийти там і вбити вампіра, та? Тобто його охороняють, ти вбиваєш паралельно його слуг, які звичайні люди, або вони навіть можуть не підозрювати, що вони його слуги, та? І ти поступово скочуєшся в такого ж самого монстра, фактично. Тільки в людській подобі. Так, тільки в людській подобі, так.
і віра в Бога не допомагає. Ой. Окей, давайте, може, тоді перейдемо до теми випуску. Ми порадили з Антоном, вирішили взяти тему тенденції в сеттингах рольових не тільки ігор. Не в сеттингах більше, а в принципі в рольових іграх, ну, тенденції, та, які зараз помітні. Так, от ми вже там за кадром говорили, я ще раз повторю. Pathfinder не популярний, ви кажете, що він популярний. Безумовно, дуже. Він популярний, так. Популярний, так, так? Так. Ну, якщо він не після D&D, він на другому місці, можна так сказати. Угу. Наступає на п'ятки, угу, прямо. Так. Переважно всюди, де там якась інформація проскакує про Pathfinder, то всі типу, завжди хай, типу, а то D&D краще, а то D&D краще. Ну, тобто, ну тут я розумію, кому що подобається. Що, та. Ну, але вони ж фактично, Pathfinder це попередній D&D. Це 3.5 допіляно. 3.75. 3.75, так. Да. От, сеттинг той самий. Ні, сеттинг у них там повністю свій світ. Ні, маю на увазі, що теж фентезі, середньовіччя. Високі фентезі. Ну, це теж доволі умовна штука, тому що по Pathfinder ти можеш вводити на військову фентезі. Ти можеш сказати... Для того тобі зробили Starfinder, що по космосу. No. Ти так само можеш сказати, що Arkham Asylum і Call of Cthulhu — це одна і та сама настолка. Так. Чи так само потім... Arkham Horror, так. Тому що це тема Лавкрафта. Насправді ні. Проблема не те, щоб воно менш популярно. Просто п'ятірка дуже гарно отримала маркетинг. Та, і тому вона так зайшла на ринок дуже потужніше. П'ятірка. П'ятірка простіше. Тобто, якщо хтось хоче почати водити рольовки, то краще починати з D&D, а не з Pathfinder. Напевно так. Напевно, власне, так. Вона за рахунок того і стала більш популярною, тому що вона простіша, в неї простіше в'їхати. Слухай, але там теж 600 сторінок правил. Як я вже згадував, їх не обов'язково всі читати. Ти маєш почати з якоїсь бази, та? Тобто, і воно поступово буде надходити. Так, але знаєш, якби книжка була написана так, от це база, яку вам треба, а потім ви можете ну, плюс, такий варіант, якщо ти вже ДМ, який має досвід в якійсь будь-якій іншій системі, тобі більшу частину книжки, де написано щось для ДМа, тобі фактично цю інформацію не треба, там описують одні ті самі речі. Як проводити енкантери, як проводити кампанію, як будувати сцени, оце все. У тебе вже якийсь досвід є, ти можеш сміливо скіпати. Але я розумію, в чому проблема, тому що немає перекладу. Дуже важко освоїти 600 сторінок англійською. Власне, англійською важко. Я пробував. Нема офіційного перекладу. Офіційного. Нема офіційного. Є неофіційний. Але ми про нього не будемо згадувати. Не можна про нього говорити, але є українською мовою. Тобто шукайте на просторах інтернету, якщо комусь цікаво, переклали все, так, що вам необхідно. Ні, переклали Player's Handbook. Player's Handbook. А, і Master. Книга Мастера, квестову книжку. Переклали все, що я вам потрібно. Я тільки три штуки бачу. Але ми про то не знаємо. А є якась система, яка ще простіша, просто отам, там, як Стас постійно говорить, де шостий і типу твоя уява. Так. З правилами якимось є. Є фейт. Який там взагалі кубіки, на яких плюс-мінус тільки. Так, є, скажімо так, найпростіше це просто наративна гра, де ви не кидаєте кубіки. Та? Тобто варто розрізняти сетінг і механіку. Та? Бо ви в сетінгу можете грати по ВТМу, але механіка у вас може бути з D&D, з D20 і так далі. Тобто це, ну, це абсолютно нормально. От. Якщо говорити про найпростішу механіку, то... Просто наративка. Так, дійсно, наративка з якимось простим кубом, з розряду там, навіть D6, дійсно, D1-2, повний успіх. До речі, навіть я чув Рулюха на чувачі, де все рішається... Так, абсолютно, так, я згідний, що... Ти з гейммастером на чувачі побачиш? Так. Для, насправді, для отримання задоволення не потрібно оцих всіх кубів. Та? Просто вони допомагають рухатися далі. Та? Тобто, коли ти бачиш якесь цифрове вираження, ти зразу накидуєш, та? Тобто ти, ну, бо можна задумуватись, а чи не видав ти забагато, або чи не видав ти замало. А так ти розумієш, бачиш два успіха, ага, на два успіха можна видати то-то і то. От. Ну і дає якийсь елемент трошки рандому і несподіванки. Так, безумовно. Тому що... Всі хороші ігри мають механіку, в яку треба в'їхати. Та? Тобто, я би не сказав, що... Теж під назвою «хороші», мається на увазі якісь флагмани в якійсь певній темі. Та? Тобто, якщо ми візьмемо фентезі, D&D. Безумовно, це лідер, та? Це номер один.
Там є механіка, в яку треба в'їхати, але вона дуже легко йде, коли ви в неї в'їхали. Так само, якщо ми візьмемо, от, ну, можна це назвати Urban Fantasy, та? Тобто це World of Darkness, та? То це дійсно це простіша механіка. Я думаю, що якщо б ми ще раз зіграли, та, я безумовно впевнений, що ви би, особливо маючи досвід стількох настолок, та, ви б легко це в'їхали. Ну, от, і вже використовував би самотужки. Та? Є от, наприклад, дякую тобі, Роман, що ти познайомив мене з Age of Empires, та? То це теж достатньо складна, як на мене, механіка. Спочатку вона складна була. Спершу, коли не знаєш всіх цих значків, так, а потім просто. Та, потім ідея дуже просто. Тобто я спіймав себе на думці, що на третій грі з гравцями я, ну, вже бачив, тобто я дуже легко комбінував, і гравці так само, та? Тобто вони розуміли, що стається, і від вже мене... Вже бачить результат. Так, так, і від мене, як від майстра, я вже, мені вже легше давати якийсь результат набагато. Ну, от. Тобто є зараз вже системи, які навіть підстьогують тебе, як майстра, давати щось більше. Тобто не просто казати, так, ти зміг це зробити або не зміг. Ти зміг з якимось нюансом, або не зміг з якимось нюансом. Це дуже цікаво. Або це не зміг, дуже... або стало щось хороше. Так, ну, дуже... та, якісь нюанси. Та? Тобто це покращує ролеплей в рази. Це одна з таких тенденцій, де якесь йде спрощення, зменшення навантаження механічного і певне, ну, так зване зменшення грайнду. Та? Тобто, де ви маєте сидіти і вишукувати якісь цифри, оптимізувати персонажа, що, наприклад, було в 3.5. От мені це дуже не подобалось, коли гра перетворилась на те, що ти і заточуєш свого персонажа на PowerPlay якийсь. Я тут хочу відмітити одну комби. Дуже класну гру, яку я пробував, називається Lancer. Вона вийшла по Кікстартеру. Тема гри — це майбутнє, далеке майбутнє, де ви граєте за оператора меха. І о, ви виконуєте якісь місії. І якщо ви поза мехом, то у вас йде наратив. Ви якось наративно граєте, дуже прості якісь прокидки і так далі. Коли ви в меху, починається грайнд. Тому що ваш мех модульний. Тобто у вас може бути зброя від там, такої моделі, шасі від іншої, якийсь двигун і так далі. Та? Якийсь АІ може бути вбудований. Ну, це і там вже грайнд почнеться. Тобто це такий дуже класний баланс. Це ніж... типовий фронтмішн. Я підозрюю, що автори надихалися. Можливо, буде. До речі, автор артів до нього — це автор Kill Six Billion Demons. Дуже класний онлайновий комікс. Якщо хочете, почитайте. Надзвичайно красивий по артах і по сюжету. От. Власне, по що я хотів сказати, по простоті механік, ще ми не згадали от той же Warhammer, там теж звичайний D100 кубік. І все, що ти робиш, ти викинув, якщо твоя характеристика менше цього значення, о, якщо ти викинув менше своєї характеристики, пройшов, більше не пройшов. Все, ну, дуже просто. Це насправді просто, але, скажімо так, це... ускладнюється, чим далі ти розвиваєш свого персонажа. Так, так, тому звісно, що ця прокидка модифікується. Купа факторів, які модифікують, але я до того, що все зводиться, що ти прокидуєш менше якогось значення. Так. І насправді таких систем, таких механік, де ти прокидуєш D100 проти якогось значення, дуже багато. Це Unknown Armies, наприклад, Ктулху, здається. Популярні. Всі лінійки Ктулху, Call of Ктулху, чи як він називається, це покладається. Тобто, тенденція в рольовках, та, вона йде до спрощення правил? Спрощення заради зниження порогу входження. Тобто, щоб легше було заманити нових. Так, безумовно, гравців. Однозначно. Та? Тобто, і друга тенденція, про яку би я хотів сказати, це от інклюзивність якраз. Та? Яка теж направлена на збільшення фан-бази. Поясни інклюзивність. Раніше маркетували виключно для хлопців. Угу. Зараз, наприклад, це що дуже... Що настолки, що відеоігри, так, що так. Ролюхи. І це насправді, це можна над цим сміятися, але це є правдою, та? І дійсно, я спілкувався з закордонними гравцями і гравчинями, та? І вони сказали, що дійсно, от вони зацікавились, вони більше зацікавились, вони більше приводили своїх подруг і друзів, та? Коли вони побачили, що в книзі по ДНД не тільки якісь чоловіки, там чоловіки, ще якісь дівчата, та, і вони так само в наративі десь описуються і так далі. Та, тобто більше жіночих персонажів. Це, мені здається, позитивно в тому плані, що це збільшує фан-базу, та, це збільшує людей, з якими ви потенційно можете пограти. Ну, звісно, серед жінок теж багато задротів, і вони не менше люблять пограти. Я би сказав, що раніше це десь, може, там до 2000-х, напевно, співвідношення було там 95 до 5. Та, я зараз я би сказав, ну, може,
60 на 40, якщо не 50 на 50. Тобто я граю, от всі ігри, які я граю, в групі є щонайменше одна дівчина. Це що для мене, ну, скажімо так, це позитивно, але для мене дуже дивно, тому що коли я починав, такого не було. Так що дочитуй Pathfinder, підсаджуй на ринку. Ні, Тимаренко давно хоче, просто це сижве, це що таке? Є негативна сторона, потенційна в інклюзивності, це скочування в соціальну справедливість, там, social justice warrior. Біч сучасності. Так, і такий поганий приклад, це V5 VTM, де вони прогиналися під кілька ком'юніті, які вирішили в хрестовий похід за соціальною справедливістю на них піти. От. Не розумію. Тобто, соціальна справедливість. Ущемлення, будь ласка, та нетрадиційної орієнтації, ні, ущемлення по расовому прикладу. Ні, але ущемлення по статевому. Тобто, ні, наприклад, що от як це гра називається, таємниче домовство. Угу. Домовство, так? Такі люди, воїни соціальної справедливості, бачать, там якась біла жінка. Чому вона біла? Чому не чорна? А, це так. Тобто, дуже, ну, скажімо так, є люди, які за рівність, та, а є ось такі от... Просто деколи такі борцюни за справедливість доходять до маразму просто. Тобто це абсурд, та, і, наприклад, скандал з V5, з п'ятою редакцією VTM, от якраз дуже сильно це показує. Потім ми маємо негра в війську короля Артура, чому відьмак не чорний і тому подібне. Ну, та, вже якийсь мем був, типу, що там якийсь азіатський персонаж, з якоїсь міфології має бути білим. Ну, білим от власне. Ну, окей, тому я це якби рівність, це все добре, але не треба доводити до маразму. Так, тобто десь, звичайно, що десь має бути межі, та десь адекватні межі, безумовно. Тобто це не то, що там обмежте своїх там, не знаю, нетрадиційних персонажів. Та ні, безумовно, тобто це... щось, що може навпаки погіршити експіріенс від ігри. Угу. От, так би мовити. Тут же так само можна згадати за, ну, ми вже за нею згадали, та, про більш поглиблену роботу з фанбазою. Та? Тобто, де дуже часто зараз при випуску особливо нових редакцій, та, це фірми кажуть... Оце якраз мені дуже подобається останнім часом така тенденція, що дуже помітно на кікстартері, коли зараз не тільки ролеві, а в принципі проекти запускають, і автори зразу починають працювати з фанами, там викладають якийсь драфт правил, дайте свої відгуки, так як нам минулого разу прислали Destiny з гру, зразу PNP-шку, що дайте свій фідбек, що покращити, що зробити ліпше, як вам більше подобається. Тобто це дуже класна штука. Але чи це не є перекладання своєї праці на чужі плечі? Не обов'язково. Ну, тут вже залежно, як автори це побудують. Спілкування. Тобто вони можуть сказати, що от у нас є оця от кор, ми його міняти не хочемо. А от свістопірділки, які по бокам, будь ласка, дайте свій фідбек, що вам подобається, що не подобається, ми можемо ще це поміняти. Два таких приклади я хочу згадати. Перший – це Blades in the Dark. Це, до речі, чув про неї. Так, це рольівка, типу як нуарно-стімпанкова, де дії відбуваються в останньому місті, та, яке стався якийсь катаклізм, де з потойбіччя вирвалися духи, та, і вони наводнили все, окрім того одного міста. Який фактично це типу як щось типу Лондона, такого вікторіанського, який під куполом знаходиться. От. І як цей сетінг випускають, та, вони випускають якісь зміни до редакції і кажуть фанам, перевірте, потестіть і так далі. Та? Тобто і вони тестять, вони дають якийсь свій фідбек, і вони його якось оновлюють. Та? Тобто це достатньо здоровий такий підхід, вони так повністю його ще не випустили, і по кожному так само випускають відео, якісь там фанати так само. Ну, от. Другий приклад – Wicked Pacts. Це така дуже не сильно відома гра, яку випустили, ну, напевно, група з десь з 5 людей. Теж реальний світ, але де магія реальна. Але вони всі ховаються. Ну, десь ми це вже чули. Маскараді, так? Та, десь вони під маскарадом ховаються. Та? Десь вони це підгледіли. І коли вони випустили, вони по кікстартеру випустили, у них був успішний кікстартер, вони хотіли десь в районі $2000, зібрали 4. Ну, X2. От, ну, але все одно. Та? Тобто вони випустили, і вони запитали фанів, та? Що вам не подобається, давайте вільний фідбек. Будь ласка, ми збираємо, супер, та? Ми вислухаємо. І дійсно, я от
сам потестив, та я списався з одним з авторів, і він, скажімо так, я йому дав список того, що мене здивувало, що би я змінив. Він мені дав відповідь по кожному пункту та розказав там, чому так, чому не так. От. Це дуже класно, так. От. Ну, але це, скажімо так, це, напевно, він це зміг, тому що це маленька фірма, там Звісно, що Wizard of the Coast тобі би так не відповіли, хоча. Але в сучасний от розвиток цих технологій, ці всі YouTube-канали, блогери, це все вони якраз дають можливість ці фідбеки отримати. Оце вони, все. Я думаю, років ще 10 тому ніхто про таке навіть не думав. Я думаю, що Wizard of the Coast підтримують таких топових фанатів, та, які мають якісь топові канали, YouTube і так далі. Тобто, ну, я теж думаю, що якщо Мет Мерсер скаже, що пацани, оце якась фігня робите, то вони задумаються. Так, насправді зараз топові автори D&D, які от працюють на Wizards of the Coast, вони є в Твіттері, і вони періодично там викладають якісь свої розуміння правил. Та? Тобто, бо звичайно, що там скільки там 600 сторінок правил, безумовно, не може не бути помилок або якихось колізій. І вони періодично кажуть, що от та ви знайшли там певну таку, ну, може, не дірку, може якусь дійсно колізію таку, і ми рекомендуємо поступати так. Зробіть так, не робіть так. Ну, от. Хочете отримати фан? Так. Не аб'юзьте це правило. Так. От, і от насправді ще одна тенденція така гарна, це те, що зараз на такому піку популярності, це розробка додаткових матеріалів. Да? Тобто це не тільки якісь там книжки, це я говорю про мініатюрки, якщо вони потрібні, це терейн, це якісь аксесуари, ну, крім кубів, та, завжди всі хочуть свої куби зробити, та, але це може бути аплікуха. Дуже часто хороша гра, хорошу гру дуже важко зайти, тому що важко створити персонажа. І, наприклад, ну, знову ж, D&D, D&D Beyond. Да, тобто це онлайновий сервіс, який Wizards запустили. Супер, дуже зручний. Я так не хотів спочатку користуватися, але... Ну, там багато зручних речей, там не тільки зручний. Генерація та, персонажа. Там багато всього, так. Та. І насправді фанати дуже багато випускають. І дуже, скажімо, я вдячний тим фірмам, які не зносять ці фанатські розробки, бо вони дійсно допомагають. Ну, а деякі навіть під своє крило беруть. А, ну, так. Звичайно, що це може створювати проблему, коли всі сидять в телефонах, та, і дуже легко відволікатися там на якісь соцмережі чи щось типу такого. Ну, але це вже проблема там конкретних груп, конкретних модерацій. Ну, от. Наприклад, для того ж Age of Empire, ну, взагалі, про з лінійку Зоряних війн та рольовки, створено фанами дуже потужний репозиторій квестів. Тобто, люди зробили якісь свої фан-квести, іноді їх оформляють так, що дуже схоже на... Так, дуже схоже на оригінальні книжки, на оригінальні, з такою самою верстою. Викладають, супер, та? Тобто, там не видається якась механіка. Disney не ріже їх. Прошу? І Disney не ріже. FFG. Так. Disney має правило на права на світ, але на ігрову механіку це все має. А для того, щоб грати ці квести, тобі потрібна книга, правда? Ага. От тут в тому і суть. Вони не випускають якісь ПНТ-варіанти продукції, які випускає FFG. Вони роблять додаткові матеріали, які заставляють тебе купити продукцію FFG. От фактично, наприклад, я думаю, що ти пам'ятаєш Чаммер. Так, Чаммер теж. Для Shadowrun, тобто фанат зробив дуже класну програму для десктопну, для компа, називається Chammer, де ти можеш створювати персонажа і вести його. Тобто ти потім нажимаєш кнопочку, типу як фіналізувати, і потім ти ніби його розвиваєш за експу. І якби не ця програма, я би в Shadowrun просто би не грав. Тому що дуже важка механіка, надзвичайно багато грайнду, надзвичайно. От Shadowrun якраз з тих систем, які дуже заморочені. І там на все не написано. Тобто, наприклад, ти там собі своєму персонажу береш якийсь там ствол, та? Там не написано, що там він стільки там робить там то-то-то-то. Ні, не написано. Читайте опис на такій-то сторінці, в такій-то книжці. Ну, бо інакше проти нього могли... А там от такий опис твоєї, конкретно цієї валини. Жесть. Так. Зі всіма її скілами. Тобто, Shadowrun для мене приклад це надзвичайно хорошої гри, але надзвичайно поганого корника, як самого механічного опису.
дуже погано зроблено. Тобі подобається сеттинг, але не механіка. Так, так, так. Ну там чуваки просто настільки рішили заморочуватись, там на кожен твій пук, там є правило в книжці, де ти треба дивитися, як цей пук відіграти. Причому вони так побудували книжку, що, наприклад, ти не можеш про цей пук прочитати в одному місці. Тобто ти читаєш, і потім дається референс на якесь місце в книжці, так? Ти потім перелистуєш, і там може бути референс на ще якесь. Дається місце на пук, потім на місце на наслідки від цього пука. Так, так. І це дуже незручно, так. І мене дуже здивувало, це що це ж п'ята редакція, та вони б до п'ятої вже могли б якось щось покращити. Але зараз вони випускають вже шосту. Якраз упрощено чуть-чуть. Вони кажуть, що не спростили, подивимось. Так, так, так. Окей. Так, і ну як така, теж як йдеш до роботи з фанбазою, та, і вже згадували за ці кікстартери, інді-ігри. Та, дуже багато, я думаю, що ви так само в настолках це бачите, та, що дуже багато появилось. Та, де не флагманські якісь контори випускають, та, якісь там, чи може навіть приватні якісь особи. Власне, кікстартер зараз дуже сильний поштовх дав для цього. Безумовно. Тому що люди мають можливість зібрати на випуск цієї штуки і поширити її кудись за межі своєї навіть, ячейки. Ці кікстартери навіть роблять ці флагмани, або ну якісь на основі якихось популярних ігор. Тобто, наприклад, хочу відзначити «Сьоме море». Це гра про плаща і шпаги, чи як вона називається, та «Swashbuckling». Та? Тобто, гра в стилі от, там, мушкетерів. Якщо ви дивилися мушкетерів, там, де Міла Йовович, Орландо Блум грають, та, там, літаючі кораблі і так далі. Оце ж щось приблизно. Mm-hmm. Щось приблизно таке. Дуже класно, та? Але перша редакція мала свої огріхи, мала свої достатньо багато дірок і помилок, які, звичайно, закривалися відіграшем, але ну, це для цього потрібно було, скажімо так, волю майстра, волю гравців і так далі. От. То автор цього «Сьомого моря», якого звати Джон Уік, вирішив випустити другу. Песика має. Так. Вирішив випустити другу редакцію, він це зробив по кікстартеру. І дуже у нього був вдалий кікстартер, настільки вдалий, що він додав ще кілька книжок до цього кікстартера, і він випустив там, скажімо так, це Європа, перероблена Європа з, так би мовити, клюквою. Та, тобто там не, наприклад, не Російська імперія, там Усура, та, з ведмедями, балалайками і лаптями. Та? Mm-hmm. От, навіть якщо Франція, це там бали, мушкетери і так далі. От. То на кожну націю він ще випустив додатково по книжці. Ну, на що зміг. Дуже вдалий кікстартер. Та? Ще, наприклад, Нуменера можна купити так само через кік виходить. Нуменера. До речі, дуже багато кікстартерів на Нуменеру. Та? На якісь там додаткові книжки, на якісь додаткові редакції. Та? Це і дуже вдалий. Вони щось третій кік недавно запускали, ще на якісь нові суплементи. І Нуменера, до речі, регулярно в топі кікстартерів от по своїй темі. Ще, ну, там, Wicked Pact, та, вже згадував, та, це такий маленький проєкт. Багато, і таких кожен тонни, тиждень бачу, що запускаються якісь проекти, які особливо, якщо вони залучають когось відомого, та, тобто, наприклад, я думаю, що велика частина успіху «Вибухових кошенят» належить от Мілу за його арти. За арти, так. За його арти. Так само, я думаю, що Лансер, та, дуже такий став відомий і популярний завдяки цьому Kill Six Billion Demons. Автор, на жаль, не пам'ятаю, як його звуть. Uh-huh. От, але ну, він достатньо відомий. Окей. Ще питання не по темі. Як часто ти хумрулиш під час партії? Достатньо часто, тому що є класне таке правило, називається Rule of Cool. Тобто, якщо це виглядає круто, але протирічить правилам, то дозволь це. Ага. Бо в кінці кінців сенс у фані, сенс у тому, щоб отримати задоволення від того, як твій персонаж вирішив цю ситуацію. І це, скажімо так, тут потрібно відчувати, що це от правило тут треба застосувати. Майстер завжди буде круче за персонажа гравця. Завжди. Mm-hmm. Майстра безмежні ресурси. От. І майстерський произвол може робити, що хоче. Так, дайсь не один. Майстер зацікавлений в задоволенні гравців. Ну так, це треба розуміти, що майстер вам не ворог, а майстер хоче, щоб ви отримали задоволення разом з ним. Окей, яка твоя улюблена система? Ну, рольова гра, окей, давай так. Яка твоя улюблена настолка? Опа, от. Ну, жах Аркама, третя редакція зараз. Зараз. Викритився. Ні, зараз. Я згідний. Зараз, напевно, моя улюблена буде... Я зараз намагаюся почати кампанію по
Mage the Ascension от до 20-річчя. Це от про магію, той же світ темряви, але про магію. Окей, в тебе, Ромко. Ролова чи настолка? Ролова. Та що настолка? Ролова, не знаю. Мені от дуже подобається по Star Wars. Не обов'язково Age of Empire, їх там три штуки в лінійці. А власне по Star Wars. У мене скуплені всі книжки, і мені просто дико подобається їх читати. Ну, FFG знають, що роблять. В них куча художників, в них куча цих врайтерів. Ну, та, FFG, то вже те, що я говорю. Вони дуже круто роблять. Лавор вони заливають просто. Окей. Є ще щось додати? Ну, дуже важко вибрати якусь улюблену гру, тому що на кожну тему є своя. Окей, добре. А найчастіше, що ти водиш? ДНД? Найчастіше я граю в ДНД, а найчастіше я воджу ВТМ все-таки. Ага, окей. Ти граєш в рульовки? Так. Та яка твоя найчастіша гра? Ну, найчастіше, хоча ми рідко збираємося, ми граємо Dark Heresy, та, по 40 тисяч. Та. Okay. Зараз я от дочитую, хочу пробувати поводити по Warhammer фентезійному, четверту редакцію. Таке фентезі, але Dark Fantasy. Okay. Кровіще, культисти, це все. Те, що ми любимо. Да, все, що ми любимо. Та. Ну, я не маю досвіду, тому... Давай, Pathfinder, давай, читай. Так. Ти можеш. Тут час, знаєш, типу, взяти так, зупинити, поставити весь світ на паузу, сісти і спокійно почитати. Там, знаєш, або зрозняти якесь відео. Я, до речі, я цю читаю банально перед сном по 20 хвилин. Скористуйся однією з тенденцій в рульовках. Знайди відео, де тобі все розкажуть. Так. Я пробував, ти знаєш, я дивився Кості, я дивився того, про якого ти згадував, Потлатого. Потлату? Ну, Мета Мерсера? Так. Дивився його. Зараз десь плаче один ДНД фан. Щонайменше один. Я дивився Geek & Sundry, вони зараз почули дуже сильно по рульовках. У них дуже багато зараз майстрів, вони водять різне. Блін, реально це треба грати, щоб це зрозуміти. Це, ну, моя думка, ти не ті відео дивишся, ти дивишся відео з ігроладом, де люди вже грають. Ні, в вечірній Кості, до речі, зробили серію відео про те, як почати, що потрібно. В Мерсера так само є серія відео для ДМа з порадами. Я впираюся в книжку, і я не можу. Не треба. Ти, напевно, з тих людей, просто з якими треба особисто сісти і розказати. Так, та? Тобто я, напевно, так почав грати всі ігри. Мені здається, я тільки зі всього списку, що я колись грав, є одна тільки гра, яку я сам от сів, відкрив книжку, згенерив персонажів для гравців і сказав, давайте ми спробуємо зіграти. Одна. Врешті я спочатку пограв з кимось, хтось мені допоміг, а потім я десь зачепився, щось мені сподобалось, я далі почитав і розвинувся. Ну, в мене просто те, що я там два рази водив для друзів Pathfinder, водив, це дуже голосно сказано, пробував водити. Ну, але пробував. Так, і постійно якийсь десь нюанс завтикував. А от це я розумію, якраз... що гравці про цей нюанс не знають. Так от, дивись, але це якраз боязнь всіх початкових демів. Вони бояться, що вони щось забудуть, вони щось провтикають, і їм треба буде сидіти шукати. Забий на це болт. Тобто, просто сидиш, ти щось забув, якийсь нюанс, щось правда, видумуєш на ходу. Є навіть таке правило для початкових демів, що забийте на книжку правил, коли ви граєте. Це розбиває ваш ролплей. Не підглядайте в книжку, не сидіть, хіба там якась таблиця критів чи щось. Дуже класно сказав, здається, один з... здається, це от якраз чи по ДНД, чи про ВТ. Ну, неважливо. Та? Тобто, було питання про заготовлені квести. Та? Тобто є офіційні, що для ВТМ, що для ДНД, є готові. Сотні. Є готові офіційні, та? Тобто від авторів. І його запитали щось там, а як там зробити так, от там є така ситуація, де гравці можуть там не попасти там, в той данж чи щось типу такого. Взагалі піти в іншу сторону. І чи окей, якщо ДМ чи сторітелер зробить, там, переробиться так, і він сказав одну дуже класну фразу. Як тільки ви починаєте водити оцей от квест, він стає вашим квестом. Тому робиш його, як хочеш. І ви можете робити що завгодно. Так. Так само, до речі, от я згадував за цей Wicked Pact, що я списувався з авторами, переважна більшість відповіді цього автора була, ну так, не подобається, викидай. Типу, це не проблема, та? Тобто, ти вважаєш, що так буде краще, змінюй.
Та навіть в офіційних книжках постійно так пишуть, що імпровизуйте. Якщо вам якесь правило вашим гравцям не подобається, не використовуйте його. Оце от є rule of cool, ще в називається це ще golden rule. Тобто, якщо правила суперечать сюжету, нафіг правила. Окей. Я думаю, що на цій прекрасній ноті ми будемо завершувати. Нафіг правила. Нафіг правила, тільки в рольовках, не на стільних іграх. На столках теж, нафіг правила. Просто кидайте купи. Та, сим старшим скидаємо все в шафу. Кидати куби — це круто, це просто мега жирно. Ну, на цьому все. З вами були Свідки Кубика, Ростик. Роман. І Антон. Антон. Пока. Наш гейммастер. Па-па. Вайт.